Нагрудні знаки за розвиток Закарпаття вручили Володимиру Смоланці та Василю Скрипу. Почесні відзнаки командувача військ оперативного командування «Захід» вручили Іштвану Петрушці, Мирославу Білецькому та Василю Губалю за встановлення пам'ятних меморіалів в краї. З приємного стартувало друге пленарне засідання другої сесії Закарпатської обласної ради. Також представили новопризначених заступників голови ОДА. Ними стали Петро Добромільський і Олександр Пацкан. Далі перейшли до звернень і заяв. Стосувались необхідності активізації роботи правоохоронних органів щодо розслідування кримінальних проваджень, пов'язаних з розповсюдженням листівок з погрозами угорцям, етнічним угорцям Закарпаття. ОПЗЖ виступила з політичною заявою унеможливлення, недопущення утиску пана Медведчука. Це ж таких, скажімо так, реакційних заяв. Було питання, ми прийняли в порядку денному розглянути, прийняти звернення до Верховної Ради, прийняти закон про колабораціонізм, який дуже актуальний в умовах сьогодення і існування п'ятої колони. Народний депутат Микола Тищенко зробив заяву онлайн стосовно політики президента щодо розбудови територіальних громад та посилення відповідальності місцевої влади, зокрема у використанні державних коштів. А Андрій Клочко озвучив завдання здійснення реформи децентралізації, що на часі і для Закарпаття. Також були звернення від обласних депутатів. Проєкт щодо перегляду порядку приєднання до електричних мереж. Знаємо цю монопольну ситуацію, становище, яке обленерго, приватні компанії користуються. І насправді сьогодні всі розвиткові проекти, які намагаються в області якимось чином розгалужити свою мережу, стикаються з ситуацією, що вони не можуть в нормальний спосіб, недорого отримати відповідне підключення до електричних мереж. Перегляд угоди пацієнтів з сімейними лікарями, бо у нас є проблема, що вона не урегульована певним чином. Конкурсною комісією Міністерства культури в рамках реалізації програми президента України «Велика реставрація» проводився відбір об'єктів культурно-історичної спадщини, за результатами якого жоден з об'єктів Закарпаття не увійшов до даної програми. Мотивацією такого рішення стало те, що об'єкти комунальної форми власності не можуть брати участь у конкурсі. Фракція «Рідне Закарпаття» вважає, що таке рішення конкурсної комісії Міністерства культури України не є логічним, невиправданим та некоректним. Закарпаття – це край, де чи не на кожному кроці зустрічається пам'ятка з багатовіковою унікальною історією. Ужгородський замок, Закарпатська обласна філармонія, старовинні дерев'яні церкви. На думку Міністерства культури України, не варті того, щоб потрапити в програму президента України «Велика реставрація». Врешті за півтора години депутати перейшли до порядку денного. Серед понад семи десятків питань найважливіші стосувалися затвердження низки програм соціально-економічного розвитку краю. Щодо питання Великоберезнянської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату перших-третіх ступенів, існування якої працівники зібралися відстояти перед стінами ОДА, депутати не підтримали. Дали завдання розібратися, у який спосіб заклад з 1 вересня може існувати. Тут зібралися з надією дуже великою, але на жаль, наші очікування вийшли не так, як ми хотіли. З 51 депутата, котрі голосували після перерви за збереження нашого закладу, проголосували тільки 20. Відповідно, у нас поки що нічого не вийшло, але це не означає, що ми здаємося. Блок питань стосувався конкурсів на посади керівників закладів охорони здоров'я та інших сфер. Так, Олег Коцюба раніше був на посаді першого заступника голови ОДА Олексія Петрова, став новим очільником міжнародного аеропорту «Ужгород».